Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Обережно. Торгівля людьми. Здавалося б, в 21 столітті не має бути місця такому дикунству. Втім, людей і досі змушують тяжко працювати, жебракувати і займатися сексом проти їхньої волі. Мене звати Анна Черневська, я працюю у міжнародній організації з міграції, представництво в Україні, і ми займаємося питаннями міграції, питаннями безпечної міграції займається наш відділ. На сьогоднішній день, за нашими оцінками, понад 300 тисяч людей в Україні постраждали від торгівлі людьми з 91-го року. 18 жовтня відомо в Європі як День боротьби з торгівлею людьми. До цієї дати українське представництво Міжнародної організації з міграції запустило кампанію «Придивись», яка вкотре підіймає проблему рабства. Окрім постерів, соціальних роликів, були побудовані інформативні експозиції по всій Україні. На одній з них – найбільшій, яка була розташована на центральному залізничному вокзалі Києва, побувала знімальна група «Сніданку». Ми побудували цю кампанію, використовуючи підхід порівняння з оптичними ілюзіями, і креативне таке рішення проекту було привернути увагу людей саме з того ракурсу, що ілюзії бувають різні, так само як оптичні, так само можуть бути ілюзії, коли щось пропонують дуже захмарне, дуже класні умови роботи чи допомоги, а по факту виходить реальність зовсім інша. Інсталяція складається з декількох основних елементів. На стелі висять привабливі оголошення про роботу чи допомогу, якими найчастіше заманюють шахраї. На підлозі написані історії людей, яких свого часу заманили подібними оголошеннями. Також є зона з основними правилами, яких треба дотримуватися, аби не потрапити в пастку. За даними минулорічного дослідження, кожна друга людина в Україні готова прийняти принаймні одну пропозицію, чи то ризикованої роботи, чи то допомоги, чи безкоштовного харчування, чи проживання. Експлуатація буває різна. Нерідкість примушення до жебракування. Часто до такого виду рабства залучають дітей з неблагополучних родин. Є місце і секс-торгівлі. За останніми даними, така експлуатація складає близько 7% від усієї іншої в Україні. Бувають випадки, коли людину змушують вчиняти злочини або навіть допомагати окупантам на непідконтрольних Україні територіях, скажімо, рити окопи. Але все ж таки найчастіше шахраї використовують постраждалих як раб силу. Приклад історії чоловіка, який з числа внутрішньопереміщених осіб отримав пропозицію безкоштовного проживання без таких чітко окреслених умов та вимог. І він проживав там, і згодом його почали використовувати дуже сильно в сільському господарстві, змушувати обробляти величезну кількість полів і понаднормово працювати без гідних умов проживання там в якомусь сараї. Чи в вагончику. Окрім цього, в цього чоловіка був вилучений паспорт, і на нього цей експлуататор отримував його ж виплати, які були йому забезпечені як внутрішньопереміщеній особі. Перевіряйте потенційних роботодавців. Не погоджуйтеся на неофіційне працевлаштування. Нікому не давайте свій паспорт. Будьте уважними до пропозицій безкорисної допомоги. А головне, пам'ятайте, де найчастіше лежить безкоштовний сир. От за Анною Чернявською ми дивилися цей сюжет. Ви познайомилися вже з Анією заочно, представниці Міжнародної організації з міграції. Ані, доброго ранку вам. Доброго ранку. Жахливі цифри, жахлива статистика. І я так розумію, що групу ураження багато. Давайте про них зараз чітко зосередимо увагу, хто це і кому треба бути уважним. У відповідь на ваше запитання скажу, що чітко єдиної однієї групи, яка найбільш уразлива до потрапляння в таку ситуацію, немає, адже немає єдиного портрету постраждалої особи з профілю тих людей, які до нас потрапляють в програму допомоги, які ми допомагаємо. Видно, що це і чоловіки, адже в цьому році це було 63% постраждалих саме чоловіки. Це люди з середнього віку, половина постраждалих, які ми надали допомогу, це були люди 25-45 років. Тобто ми не можемо сказати, чи це там тільки молоді люди, чи це тільки жінки, чи тільки чоловіки, такого єдиного портрету немає. Але люди, які зазнали певних факторів впливу економічних, вони можуть швидше
потрапити в таку зону ризику і погодитися на більш ризиковані ситуації. Анна, значить, цю історію проблему, я правильно вас розумію, що з війною, з великою війною, повномасштабний портрет збільшився? Та? Значно більше людей стали в групі ризику до потрапляння в таку ситуацію, адже війна вплинула на можливість людей отримати високооплачувану роботу. За результатами минулорічного дослідження ми бачимо, що понад 16 мільйонів втратили дохід, і це не може не впливати на їхню готовність приймати ті чи інші ризиковані ситуації. Втрата роботи, переміщення, коли людина втратила все, вона проживала в своїх звичних умовах життя, і потім вона змушена шукати якісь нові можливості будувати своє життя на новому місці. Звісно, вона перебуває в стресовому стані. Також є зв'язок з ментальним здоров'ям, коли людина в людини погіршується ментальне здоров'я, і в неї знижується здатність до критичного мислення, так і аналізу тих ризикованих ситуацій, які можуть бути, коли людина, наприклад, в стресі вибирається з складних умов зони бойових дій. Всі ми в зоні ураження. І так, практично. Всі на тому чи іншому етапі життя ми можемо бути в зоні ризику, і війна показала, що ніхто не виключений, і одного дня все може змінитися. А територіально це більше всередині країни чи за її межами? Ну, можливо, за вашими спостереженнями або за зверненнями до вас? За тими зверненнями, які ми отримали в цьому році, переважає експлуатація всередині країни. Як би це дивно не звучало, адже існує стереотип в суспільстві, що обов'язково потрібно перетинати кордон, щоб потрапити в ситуацію експлуатації. Ні, дуже багато випадків, і це понад 177 випадків, які ми зафіксували в цьому році, були експлуатовані люди тут, всередині країни. Друга країна призначення – це Польща, і, звісно, є ще інші країни, там, де менш чисельна кількість випадків. Давайте зараз якусь методичку зробимо спільну. І зараз увага всім, будь ласка, на екран. Шахрай, хто він такий, як його розпізнати? Отакі от окремі такі чіткі риси, кроки, чіткі, такі, можливо, так. Є певні тривожні дзвіночки, які можуть насторожити, коли людина шукає чи роботу, чи якусь пропозицію допомоги. Це коли постійно людину підганяють. Кажуть, що все, завтра вже цієї вакансії не буде, вам потрібно приймати рішення вже зараз. І оця спішка, вона не дає можливість детально проаналізувати умови договору, піти до юриста, перевірити цей контракт. Це дуже сильно може насторожити. Коли, наприклад, якщо це стосується працевлаштування, захмар зарплати обіцяють, але немає чітко окреслених вимог та кваліфікацій до кандидатів. Беремо всіх, не потрібно досвід, всього навчимо, безкоштовно надаємо транспорт, надаємо житло, безкоштовне харчу, житло. Так. Це вже має насторожувати. Коли, наприклад, ця організація, яка пропонує навіть допомогу чи роботу, не хоче показувати свої документи. Ви маєте повне право перевірити, що це за організація, чи є відгуки, чи є сторінка в соціальних мережах, веб-сайт, детально дізнатися всю цю інформація. І особливим таким тривожним дзвіночком це теж є вимога віддати свій паспорт. Ось коли вже кажуть віддати паспорт, чи, наприклад, нам потрібно зареєструвати, нам потрібно зробити перепуск, будь-що. Не копію, а оригінал. Не копію, а оригінал. Це має дуже сильно насторожити. Краще з цієї роботи, чи з цього там шелтеру, де надають допомогу, краще тікати, тому давайте що паспорт ніхто не може забрати. Давайте зараз подивимося невеличкий відеоролик, так само така покрокова інструкція, які дзвіночки, які мають вас насторожити. Немає так. Звуку. Зараз ми налагодимо звук, пошукаємо. Та. Тобто, в принципі, от такі конкретні дзвінки, які ви зараз сказали, дзвінки, я зараз кажу, не дзвіночки, дзвінки. Так, прямо. Дзвінки, прямо. Це прямо серйозні. Тому що вже паспорт, це вже така вже серйозна історія, правильно? Ань, давайте ще про те, що робити зараз. Ми покажемо обов'язково цей ролик пізніше. Але якщо людина вже, не дай Боже, втрапила в таку халепу, і вона вже знаходиться в рабстві, так її експлуатують, що робити їй або що робити рідним, якщо вони знають, фіксують цей факт? Куди звертатися? Ми розрізняємо ті такі поради і правила, які можуть допомогти, коли людина вже потрапила в таку ситуацію, адже тут немає чіткої інструкції, все залежить від обставин. І ми не можемо сказати людині, що в якійсь ситуації краще буде тікати, тому що, можливо, це буде тільки гірше. В якійсь ситуації, можливо, краще відмовитися. Так, якщо просять паспорт, то, можливо, тут уже потрібно, якщо є можливість, немає фізичного обмеження свободи, відмовитися від цієї пропозиції. Це залежить, але що може допомогти, це таке
правило, яке ми рекомендуємо людям перед поїздкою з рідними чи близькими, домовитися про кодову фразу або кодове слово, яке може сигналізувати, що я в небезпеці. Умовно, експлуататори можуть дозволити зателефонувати рідним на якомусь етапі, щоб не виникало ніяких підозр. Але ви не зможете сказати напряму, що щось не так, що мене тут мені погрожують, на мене здійснюють фізичне насильство. Але ви можете сказати, наприклад, як там наш дідусь, якого насправді зараз уже немає, але ця фраза може допомогти вашим рідним уже сигналізувати, що треба них, шукати. Так? Звісно, дуже важливо звертатися в правоохоронні органи в першу чергу, якщо ви перебуваєте в країнах Європейського Союзу, це номер 112, якщо в Україні це 102, так, це такий служба спасіння, якщо ви прямо зараз в експлуатації. Якщо ви не потрапили ще в цю ситуацію, але збираєтеся їхати, ви готуєтеся до подорожі або плануєте, то в нас в Україні зараз функціонує безкоштовна національна гаряча лінія з протидії торгівлі людьми та консультування мігрантів 527. Це 527, давайте запам'ятаємо цю історію. То. Це ресурс, який допомагає підготуватися, отримати максимально детальну інформацію про те, як перевірити, на що звертати увагу ось ці тривожні дзвіночки. Це безкоштовна гаряча лінія, це правильно? Безкоштовна з мобільних, щодня з 8 до 8 можна телефонувати. А тепер ми можемо подивитись фактично ту методичку, про яку ми хотіли вам показати. Оці дзвіночки важливі, які треба розуміти, що це вже певна небезпека є і треба бути уважним. Увага на екран. Це ілюзія оптична. А це ілюзія безпечної ситуації. На цю вакансію ажіотаж. Або погоджуйтесь, або заберуть. Потрібно вирішувати прямо зараз. А документи фірми вже там покажуть. І про роботу розкажуть, і про бонуси. Ілюзії бувають різні. Придивись. Дзвони 527, дізнайся про ризики експлуатації. Так, друзі, ну, показали вам, і це один із тих дзвіночків, так, про який ви говорили. Але справді, не нехтуйте, будь ласка, своєю безпекою. Більш безпечно, 527, телефонуйте на гарячу лінію, вас проконсультують повністю. Ну, і, звичайно, так, або звернення до правоохоронних органів. Ну, мені здається, перед будь-якою поїздкою треба своїм близьким і рідним чітко сказати, куди ти їдеш і що ти робиш, і якісь дані залишити. Контакт. Ані, спасибі вам величезне. Дякую дуже. Аня Чернявська, представниця Міжнародної організації з міграції. Сніданок триває, будьте з нами і бережіть себе.